назвали Божими писнями. Веселяйте Божий світ, щоб почули за морями українці наш привіт. Давайте заспіваємо гаївочку, ходить рушок по долині, а в Чехах по ялини. Голубко, чого тужиш, вибирай.
свято радіють діти на землі, і мама, і тато. Великий день, ясний великий на землі, багато радості і пісень приніс нам дявол на крові. Гаївка, заспіваймо, пані ночки.